Європу знову накрила спека. Кілька днів поспіль термометри показують за 30 у Парижі, Франкфурті, Берліні та Варшаві. Знемагають від спеки тварини у зоопарку французької столиці. Доглядачі рятують вихованців замороженою їжею. Лами, бабуїни та мари охоче ласують кубиками льоду з добавками. Найбільше тварини полюбляють кубики льоду. Тому ми заморожуємо крокети, фрукти, воду із сиропом чи горішками. Словом, усе, що можна заморозити.